Друзі, всім привіт! Ви на каналі Хавует Ньюс. В цьому відео я хочу розповісти вам про новий танк за маневри СТ-62 варіант 2. Ну і сьогодні буде огляд на нього. Відповідно, що на відеофоні ви будете бачити мій перший бій на ньому. І я можу вам сказати, що як нагорода цей танк дуже хороший. Ну і відповідно ми розберемо його ТТХ, і ви можете зрозуміти, що цей танк дуже хороша нагорода. По сухим цифрах на борту маємо 100 мм гармату, яка підіймається на 20 градусів доверху. Що добре, але має стандартні типові радянські незламні, називайте як хочете, 6 КВНів донизу всього, мінус 6 градусів. І це некомфортно. Тобто постійно треба буде шукати простріли під стать нашої гармати, ну а середня шкода тут 320 одиниць. І стандартним пробиванням підкаліберними, які пробивають цілих 260 мм та летять 1320 метрів на секунду. А в голди в нас тут кумулятив з пробиванням 330 мм та швидкістю польоту, яка не дотягує навіть до 1000 метрів на секунду, тобто 950 метрів на секунду. І тепер на рахунок давно знайомої механіки, і вона тут як ВІС-3 манкиної зарплати. Та ж сама зворотня дозарядка. 7.67 перезаряджається перший снаряд, 10.55 другий і третій 13.42. А в розкажці з трофейним вентилятором, екіпажем, допайком, інструкцією на вентилятор час буде набагато кращий. 6.89 перший, 9.47 другий та 12.06 третій снаряд. А час перезаряджання між пострілами всього 2 секунди, і це нам дає можливість за 4 секунди роздати 960 одиниць шкоди. І влучність при цій дозарядці навіть не в розмір туза мамонта, а нормальні 0,35 метрів на 100 метрів, які спокійно розкачуються до 0,32, і час зведення не підкачав – 2,21. Але здається, що трішки багато. Але в розкачці з тим самим обладнанням та спорядженням, яке я озвучив, можна отримати вже комфортні 2 секунди зведення. Якщо в танку все так добре, по гарматі, можливо, стабілізація якась не дуже. От як, наприклад, в об'єкта 252О, то тут ваші припущення невірні. Бо стабілізація в голого танку без нічого 0,14 в русі та 0,14 від повороту корпусу. І дуже хороші 0,10 від повороту башні. І це все ж стокові показники. Якщо не ставити стабілізатор, то показники будуть трішечки кращі. 0,13 в русі, від повороту корпусу не змінились 0,14 та від повороту башні 0,9. Але якщо вам мало, то поставте трофейний стабілізатор. Стабілізація стане майже ідеальною, а саме 0,10 в русі, 0,11 від повороту корпусу і фантастичних 0,7 від повороту башні. І останнє, на що можна звернути увагу по гарматі, то це її боєкомплект. 50 снарядів. Тобто снаряди самі по собі від блайндів не закінчаться. Тепер по мобільності. 50 км вперед і 20 назад. Потужність двигуна 700 кінських сил і питома потужність 18,32 кінських сили на тону. Що двигун, що питома потужність, тут бадьорі. І так сказати, задніх не пасе. Але швидкість в нього щось в 50, якось не камельфо. Дали б уже 55 км, плюс поставили турбінку і вже маємо 60. Оце було б файно. Проходимість по ґрунтам тут буде хороша. 50 км по твердих, асфальт та вилежені камені, 50 км по середнім, наприклад, просто бездоріжжя, і 48 км по м'яких, а це в свою чергу болото на Карелії або м'яка грязь на Тихому березі. І це все без навички короля бездоріжжя. Тобто до вивчення вона не обов'язкова, бо дає тільки 2 км по м'яким ґрунтам. А от якщо поставити турбіну трофейну, то тут все стане набагато краще. Швидкість 54 км вперед та 22 назад. 752 кінських сили двигуна і 19,65 питома потужність на 1 тонну. Ну і бронювання даної жабки по паспорту 290 мм у лобу башні, де для підкалібера з його гармати буде 300 мм. І чим далі від маски гармати, тим більше приведена броня, вплоть до 340 мм. І до мільйонів, мільярдів, одним словом, безкінечності. А його кумулятивом броня аж від 400 мм. А щоб його пробити, треба буде стріляти в область біля гармати. І як завжди є лючок, який в нашому випадку 160 мм, але він дуже маленький, тому можна його не вицілювати. Хто грав на КПЗ-50Т, знає, що в нього на башті біля гармати є фонарь, в який, якщо попасти, можна пробити, так тут така ж сама біда. На башні над гарматою праворуч, якщо дивитись на танк, спереду є триплекс,
в який 60% вірогідності можна пробити навіть з-під колу нашої гармати, а кумулятивом взагалі 80% вірогідності пробивання. Корпус тут як у об'єкта 279, і не путайте з тим, який є в грі з 279-м ранні. Мова йде про об'єкта 279, в якого форма корпусу як НЛО, і він навіть існує в реальному житті. Ну так от, тут корпус, як в нього, центральна частина корпусу пробивається хоч камінням на виліт, а от скоси корпусу вже титанові. Навіть яга Є-100 може туди не пробити, якщо туди попаде снаряд. Тепер про НЛД, воно тут цікаве. Та має своєрідну окантовку, під великими кутами, де пробити буде неможливо, навіть на кумулятиві нашого СТ-62. Ну а саме НЛД – це 200 мм. Танкувати на ньому ромбом можна, якщо видно тільки борт і щоку борта, а от весь корпус краще не показувати, бо туди запихають так, що підете в наступний бій. ХП? По ХП у нас все, як зазвичай на СТ, 1951 одиниць. В розкачці маскування складає 36% в стоячому положенні. І огляд в розкачці без оптики 459 метрів. І обладнання, яке можна на нього порекомендувати, це вентилятор, турбіна і стабілізатор. Кому достатньо стабілізації, можете поставити взагалі все, що завгодно, що душа побажає, хоч і ведмедя посадіть туди. І це все, що можна розповісти цікавого на сьогодні. Ставте вподобайки, залітайте в коментарі, діліться враженнями від відео, підписуйтесь на мене з увімкненими сповіщеннями від каналу. Знизу є червона кнопка «Підписатися». Підпишись, не пожалкуєш. Тут купа цікавого від оглядів, новин, режимів, апів, нерфів до стрімів, а на стрімах із підписниками пограти не проти. Бажаю щастя, здоров'я вам та вашим рідним. Спокійного та тихого неба. Слава Україні! Слава ЗСУ! Героям та героїням! Слава!